Полудень в Україні. На інтері час новин. Подивимося, як змінився світ станом на тепер. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Майже 20 ворожих обстрілів і один поранений український військовий. Такі результати минулої доби в зоні АТО. Російські найманці гатили з гранатометів та кулеметів. У штабі операції твердять, ворог помітно активізував розвідувальну діяльність уздовж лінії фронту. Близько третьої ночі українські захисники за допомогою тепловізора виявили розвідгрупу противника, яка вивчала позиції сил АТО в районі селища Миколаївка. Після попереджувального вогню бойовики, не вступаючи у бій, відійшли. Помітно активізувалися останніми днями бойовики і на підступах до Донецька. Попри оголошене перемир'я, вони дедалі частіше атакують українських армійців із великокаліберної зброї. Агресор активно застосовує мобільні реактивні системи, веде вогонь із мінометів і танків. Із передових опорних пунктів під Красногорівкою – репортаж Руслана Смещука. Словами це не опишеш. Ці українські позиції ворог обстрілює постійно, але бойовики задіяли танк. Снарядів той не жалів. Танчик працював. Около 40, ну, це не все. Ворожі снаряди падали майже подряд. Від вирви до вирви не більше 5 метрів. Деякі боєприпаси не спрацювали, тож буде робота для українських саперів. Залишився нерозірваний снаряд. Будемо визивати інженерів, його потрібно підривати. А вже після танка супротивник задіяв інші різновиди забороненої зброї. Було випущено 10 реактивних градів, били по позиції сюди та били в тил. Як по книжці вони зараз діють. Все тому, чому учать, так вони працюють. Спочатку йде тяжка підготовка артилерії, доки підходить жива сила противника. Потім починають відрізати позиції артилерії, щоб не підійшла допомога. Наш вояк показує місце, куди влучили 2 різних ворожих снаряди поспіль. От тут розірвався танковий снаряд, і в посадку прилетіла реактивна установка «Партизан», тобі ж «Град». Ну, воно аж покосило, да, так? Так, да, викосило посадку. Ну, в радіусі 10 метрів. Гради взагалі випалюють величезні галявини у траві та кущах. Наразі бойовики дедалі частіше використовують установки «Партизан». Вони стріляють поодинокими ракетами замість масованих залпів. Зараз так звана ЛДНР використовує часто реактивні залпові системи «Партизан». Коли ти запускаєш повну касету із БМ-21 «Град», її чути. А коли ти запускаєш із «Партизана», такі місії, наприклад, як ОБСЄ, вони не фіксують того приходу. На щастя, цього разу ніхто з наших вояків не постраждав. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». 67-му автоколону із так званою гуманітарною допомогою скерував Кремль на окупований ним український Донбас. Як на папері, то автоколона везе продуктові набори, ліки і навіть літературу. Але що насправді перевозять білі вантажівки? Українські прикордонники не знають, оглядати фуру їм, як завжди, не дали. За інформацією розвідки, конвой зайшов на територію України напівпорожнім. Зброї в білих КАМАЗах дедалі менше. Зараз її переважно доправляють залізницею. В ОБСЄ повідомили, тиждень тому в окуповані райони з Росії заїхали 2 похоронні фургони для вантажів 200. І таких фургонів агресорам, схоже, невдовзі знадобиться більше. Українські військовики провели вдалі випробування безпілотного БТР «Фантом-2». Новітній бронетранспортер здатний створити на полі бою ефект установки «Град». Відеотестувань у своєму Facebook розмістив президент Порошенко. Українська армія стає сильнішою з кожним днем, зазначив верховний головнокомандувач. Під час випробувань бійці також перевірили роботу протитанкових ракетних комплексів «Стугна-П» та «Корсар». Сьогодні роковини Скнилівської трагедії. 15 років тому на військовому аеродромі Скнилів поблизу Львова сталася катастрофа, яку назвали наймасштабнішою з тих, що будь-коли траплялися під час авіашоу. Унаслідок падіння винищувача Су-27 загинули 78 людей, з них 28 діти. Постраждали 250 осіб. Пілоти Володимир Топонар та Юрій Єгоров демонстрували фігури вищого пілотажу. На низькій висоті вони спробували виконати напівпетлю. Літак спершу зачинили.
зачепив дерево, потім крилом землю, кілька разів перевернувся та врізався у натовп людей, після чого вибухнув і спалахнув. Пілоти встигли катапультуватися. Згодом суд визнав їхню провину, засудивши до 14,8 років ув'язнення. Сьогодні на Львівщині відбуваються поминальні заходи у каплиці біля військового литовища і на місці катастрофи. Представники різних конфесій проводять богослужіння. У Дніпрі приблизно півтори години тому вибухнув автомобіль. Місцеві ЗМІ повідомляють, що постраждала жінка. Наразі вона в лікарні. З понівеченого авто її дістали перехожі. Що стало причиною вибуху, наразі невідомо. На місці події працюють слідчі та вибухотехніки. Виїхала туди і наша знімальна група, тож усі подробиці вже в наступних випусках новин. Повалені дерева, обірвані дроти та цілі озера дощової води. Потужний буревій пронісся напередодні Черкасами. Пориви вітру сягали 20 метрів за секунду. Найбільше від стихії постраждало серед місця обласного центру. Там повалені десятки дерев. Одне з них на кілька годин заблокувало рух на центральному бульварі Шевченка. Величезна акація впала якраз поперек дороги, обірвавши тролейбусну лінію. Щойно негода вгамувалася, у місто вийшли бригади аварійної служби та ДСНС. Щоправда, для роботи мінлива погода виділила їм небагато часу. Під вечір небо над Черкасами знову затягнуло грозовими хмарами. За прогнозами синоптиків, негода вируватиме в місті до кінця тижня. 19 київських родин з будинку, де напередодні пролунав вибух, просять столичну владу надати тимчасове житло. Усього, за підрахунками КМДА, з пошкодженої багатоповерхівки треба відселити 36 квартир, щоб провести ремонт. Нагадаю, напередодні у цьому домі стався вибух на першому поверсі, це в Голосіївському районі столиці. Там загинула пенсіонерка і ще одна жінка, випадкова перехожа, дістала поранень. Що вибухнуло, наразі досі невідомо. Версія про витік побутового газу не підтвердилася. Не вірять це і самі мешканці. Запаху газу я не слышав. Взяли лабораторію, відвезли проби воздуха. Значит, з підвалу, з квартири. Проби воздуха, наявність газу не показали. Зараз чекаємо дальніше обслідувати плиту. Двох лісників застрелили на Київщині неподалік села Дударків. Чоловіків вбили, коли ті проводили санацію лісу. Тіла загиблих виявив їхній колега. Хто ж вчинив напад і які були мотиви, подробиці історії знає Любов Кукла. Жахлива трагедія сталася ось у цьому лісі. Тут два дні тому невідомі розстріляли двох лісників. Убиті місцеві жителі. Того дня лісники з колегами проводили санацію лісу, як раптом почули постріли. Двоє з них вирушили на звук стрілянини, щоб зупинити браконьєрів. За якийсь час знову стрілянина. Решта доглядачів лісу вирушили на пошуки. Прийшли 2 кілометри і виявили тіло. Це де Микола лежав? Там Микола, так. Да. Тут же викликали копів, які знайшли друге тіло за 300 метрів від першої жертви. Попередньо друга жертва тікала від вбивць, пробираючись через високу траву. Загиблим було 62-63 роки. У лісгоспі ситуацію коментувати відмовилися. У поліції більш багатослівні. Ми проводимо розслідування. Але нам необхідно ще встановити цих зловмисників. Ну, принаймні, ми думаємо, основна з версії, що це все-таки могли бути браконьєри. Намагаємось розвинути повний спектр всіх версій. У нас поліції не виключають і корпоративний конфлікт, хоча є й інші версії. Ось тільки озвучити їх поки що не можуть. Любов Кукла, Юлія Жешко, Сергій Дубінін, Володимир Семченко. Новини. Телеканал «Інтер». У Запоріжжі поліція розшукує чоловіка, який на моторному човні ледь не вбив відпочивальника. Постраждали із численними травмами зараз у лікарні. Подія сталася ще на вихідних. На очах десятка свідків. І винуватця не можуть знайти досі. Цей пляж на околиці міста неофіційний, проте завжди багатолюдний, кажуть місцеві мешканці. Що його валяться вдома? Під вентилятором, якщо можна вийти на природу. Посидіти, віддихнути. Недільного вечора тут відпочивав і пенсіонер Василь Боднар. Разом з дружиною вони полюбляють поплавати у затоці Дніпра. Та до берега чоловік не дотягнув лічені метри. Кричали, махали руками, але водитель зайнятий був, він вез шайбу. Це приспособлення таке, щоб катати людей. Ну і він нас не замітив. Не потонути чоловікові допомогли очевидці, а ось власник моторки просто втік, кажуть свідки. Таблетку куди-то
туда откинула, а сама туда уехала. Не оказали ні помощи, нічого, уїхали. В лікарню постраждалого привезли в стані травматичного шоку. Добу чоловік був у реанімації. Він пройшовся і руку, і ногу, і по руці, і по ногі. І повреження ребер, три ребра сломано. Попереду у чоловіка тривалий курс лікування, кажуть лікарі, та не одна операція. Ну, в общем-то, это практически 100%, что он останется инвалидом, но что восстановить дефект нерва – это нереально. Там будет какое-то нарушение функции кисти, к сожалению, обязательно. Власника моторного човна поліція шукає вже третю добу. Співробітники поліції встановлюють особу водія, його причетність до даного плавзасобу. Якщо буде доведена його причетність, то йому загрожує до 5 років позбавлення волі. А ось сам постраждалий каже, на власника човна зла не тримає, оскільки не знає, хто компенсує йому тривале лікування. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запоріжжя. На Житомирщині поліція затримала 10 копачів бурштину. Сталося це в Поліському природному заповіднику. Чоловіки якраз встановлювали техніку, аби мити бурштин. З собою мали 2 мотопомпи, сотні метрів шлангу та інші пристрої для незаконного промислу. Усе це і ще 4 машини, на яких приїхали копачі, поліція вилучила. Затриманим загрожує до 3 років за ґратами. На даний час встановлено, що серед затриманих жителі Рівенщини, а також Чуднівського району Житомирської області, перевіряється їх можлива причетність до інших подібних правопорушень. Ну, а тим часом інші правоохоронні підрозділи перекрили канал продажу бурштину за кордон. Збутом сонячного каменю промишляв житель Львівщини. Його затримали, коли він намагався продати 85 кіло серцю та 2 кіло обробленого бурштину. Вартість партії – 500 000 гривень. На Одещині прикордонники затримали 4 браконьєрів з уловом калкана, крабів та раків. 2 спіймали неподалік міста Вилкового. В їхньому катері було понад 200 кіло калкана та краби. Загальна сума улову – 320 тисяч гривень. Ще 2 затримали на озері Кугурлуй. У них у човні було понад 1000 раків. Браконьєри навіть намагалися позбутися доказів, викинути їх у воду, однак усі мішки правоохоронці дістали. Улов та човни вилучено. Термінової допомоги потребує 14-річна Вікторія Слюсаренко. Вже 2 роки поспіль вона бореться з лейкемією. Кілька місяців тому державним коштом та за допомоги небайдужих дівчині здійснили трансплантацію кісткового мозку в Ізраїлі. Операція минула успішно. Вікторії навіть дозволили провести літо вдома. Утім, вже тут лікарі констатували рецидив хвороби. На продовження лікування потрібні гроші. Рік за кордоном, успішна операція з пересадки кісткового мозку. Здавалося, Вікторія упевнено одужує. Поїхали з мамою додому. Вже у Києві контрольне дослідження виявило, що хвороба не відступила. Вікторія поступила к нам після алогенної трансплантації від нерідного донора, проведеної в Ізраїлі, в ізраїльській клініці. Но, к сожалению, по поступленню вже в нашому відділенні был зафиксирован рецидив ее основного заболевания – это миелодиспластического синдрома. Тепер Віка знову у лікарні під постійним наглядом вітчизняних спеціалістів. Дівчина у доброму настрої і з задоволенням згадує свій перший виїзд за кордон. Мені найбільше подобалося – це Багайський сад. Там дуже красиво, там стояв храм, багато рослин було. Неділю тільки ми пробили вдома, приїхали на контрольне обслідування – в Ахмадіт, і в нас в периферичній крові опять знайшли бласти. Рекомендується і дуже би хотілося, все-таки це повторна консультація в ізраїльській клініці, там, де була проведена, собственно говоря, трансплантація. Але повернутися назад до Ізраїлю і продовжити родина нині не може. За послуги клініки сім'я ще повинна заплатити – 43 тисячі доларів. Необхідно нам повернутися в клініку, пройти там обслідування і, можливо, як от йде
сейчас на связи с израильскими докторами, тоже с нашим лечащим доктором. Возможно, это то ли дозалив лимфоцитов от донора, то ли это, возможно, опять пересадка костного мозга. Нині Вікторія проходить терапію дороговартісними закордонними препаратами, аналогів яких в Україні немає. Один курс обходиться родині у 50 тисяч гривень. Сама ж Вікторія рук не опускає і вже планує своє майбутнє. Для початку вилічиться, потім поступити в медицинський інститут. Я хочу, щоб всі дітки не боліли і побыстрее виздоравливали, допомогти їм, щоб наша медицина була така ж, як і в Ізраїлі. Родина сподівається на допомогу усіх небайдужих, щоб закрити борги перед клінікою. Лише так Віка зможе продовжити лікування. Даніл Снісер, Геннадія Нікаєнко, новини, телеканал «Інтер». Реквізити для переказу грошей та контакти мами Вікторії зараз на екрані. Їх також можна в будь-який момент знайти на нашому сайті подробності.ua у рубриці «Ми допомагаємо». Ви дивитеся новини на Інтері. Ми продовжуємо. Далі повідомлення з-за кордону. В Сенаті Сполучених Штатів домовилися про остаточне затвердження законопроекту, який посилить санкції проти Росії. Про це повідомило американське видання The Hill. Напередодні Палата представників вже підтримала відповідну норму. Попри це, в документі лишалися суперечливі моменти. Дійти згоди не вдавалося щодо Північної Кореї. Голова Комітету з питань міжнародних відносин Боб Коркер заявив, що розбіжності здолали і тепер документ мають проголосувати і віддати на підпис до президента. Нагадаю, новий законопроект передбачає посилення санкцій проти Ірану, Північної Кореї та Росії, а також обмежує президента в можливості одноосібно скасовувати санкції. На нові американські санкції Кремль вирішив відповісти дипломатичною війною з Росією. Можуть видворити 35 американських дипломатів. Таку можливість розглядають в російському МЗС, повідомляє видання «Комерсант». Мовляв, кількість членів диппредставництва США в Росії перевищує штат російської дипмісії в Вашингтоні. А крім того, пише «Комерсант», Москва може арештувати дачний комплекс американського посольства у Срібному Бору і завадити роботі американських IT-компаній, які працюють у Росії. До Грузії прибула американська військова техніка, яка візьме участь у навчаннях НАТО «Гідний партнер 2017». Це танки «Абрамс», бойові машини піхоти «Бредлі» та бронемашини «Страйкер». Навчання на військових базах в Азіані та Норіо почнуться 30 липня і триватимуть 2 тижні. У них візьмуть участь майже 3 тисячі військових із Грузії, США, Британії, Німеччини та України. Мета навчань – посилення обороноздатності Грузії та підвищення взаємодії з військовими підрозділами країн-членів і партнерів НАТО. НАТО і Швеція проведуть спільні навчання «Аврора-17». Наймасштабніші за останні 20 років. У вересневих маневрах візьмуть участь майже 20 тисяч шведських військовиків, а також солдати зі Сполучених Штатів, Фінляндії, Франції, Литви та Естонії. Відбуватимуться навчання на морі, у повітрі та на суші у долині Мелардален, околицях Стокгольма та Гетеборга, а також на стратегічно важливому острові Готланд. Це відповідь Стокгольма на погрози з боку Москви, яка пообіцяла погіршення стосунків між країнами, якщо Швеція вступить у НАТО. У Греції затримали росіянина, якого підозрюють у фінансових кіберзлочинах. 38-річного Олександра Вінника заарештували за американським ордером поблизу міста Салоніки. Його вважають ключовою фігурою в організації відмивання коштів за допомогою біткоїнів – віртуальної валюти, яка не регулюється банками світу. Підозрюють, що протягом останніх кількох років групі Вінника вдалося відмити щонайменше 4 мільярди доларів. Греція незабаром розпочне переговори зі Сполученими Штатами про екстрадицію затриманого. Північ Криму потерпає від нашестя азійської сарани. Про це повідомляє видання «Крим Реалії». Окупаційна влада на півострові намагається знищити полчища комах. На боротьбу з сараною вже витратили 1 200 000 російських рублів. У Національній академії наук України упевнені, азійська сарана потрапила до Криму з російського Краснодарського краю.
Американська автомобільна компанія Ford відкликає майже 120 тисяч автівок через проблеми з ременями безпеки. Дефект виявили в моделях 2014 та 2015 років. Більшість цих авто продали у США. Через дефект ремені можуть від'єднуватися під час раптової зупинки автомобіля або під час аварії. Поки не зафіксовано жодного випадку травмування, пов'язаного з цією проблемою, повідомляють, що дефект усуватимуть безкоштовно. У Південній Кореї взялися боротися зі збільшенням кількості собак. У притулках люди залишають їх там, коли переїжджають до іншого міста або коли тварина хворіє. Свій внесок у вирішення проблеми зробив і тамтешній президент. Більше про це в нашому сюжеті. Безпрецедентна подія у Блакитному домі – резиденції президента Південної Кореї Мун Дже Іна. Першою собакою глави держави уперше став колишній мешканець місцевого притулку для тварин на прізвисько Торі. Доглядачі кажуть, чотирилапому довелося чимало пережити. Перед тим, як потрапити до нас, його кілька років тримали на фермі. Він був занедбаний і голодний. У нашому притулку пес пробув 2 роки. Весь цей час він спостерігав, як забирали інших собак, але тільки не його. Мовляв, песик безпородний, до того ж чорного кольору. У нас люди не хочуть брати чорних собак через забобони, а він усе чекав. І зрештою діждався. Вирішити проблему переповнених притулків для тварин було однією з обіцянок Мун Дже Іна під час президентської кампанії. На 3-му місяці після свого обрання глава держави захотів зробити особистий внесок у розв'язання цього питання. Дехто каже, навіщо президент узяв дворняжку з притулку? Я не розумію таких людей. І сподіваюся, що ставлення до тварин у нашій країні буде потроху змінюватися. Люди, зокрема, почнуть сприймати їх не як іграшку, яку можна потім викинути, а як члена родини, за якого несуть відповідальність. Раніше Південну Корею нерідко критикували захисники тварин через вживання у їжу собачого м'яса. Тепер це у минулому. Мало не в кожній родині почали з'являтися чотирилапі улюбленці. Коли родина переїжджала чи коли тварина набридала, їх залишали у притулках. Нині у південнокорейських прихистках перебуває майже 90 тисяч чотирилапих. Їхнє утримання обходиться уряду у понад 10 мільйонів доларів на рік. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. У Фінляндії до зоопарку з білими ведмедями доправили кілька тонн снігу. Ідея виникла в дітей співробітника гірськолижного курорту, який межує зі звіринцем. У сховищі курорту зберігали сніг, щоб почати сезон раніше, але на прохання дітей зголосилися пожертвувати кілька тонн для ведмедів. Клишоногі небо як зраділи несподіваній зимі посеред літа, взялися кататися по снігу, поки той не почав танути. Незвичного контрабандиста затримали в Лос-Анджелесі. 34-річний чоловік намагався провести до Сполучених Штатів 3 королівських кобр. Заховав їх у банк із-під чипсів. Під час допиту контрабандист зізнався, що раніше вже перевозив 2 десятки королівських кобр. Утім, вони не пережили мандрівки. Затриманому загрожує до 20 років за ґратами. У Таїланді в океан відпустили одночасно понад 1000 черепах. Зробили це на честь дня народження тамтешнього короля. У п'ятницю йому виповниться 65, і місцеві вірять, крім того, що відпускаючи на волю тварин, можна заробити гарну карму. І це таки правда. Знамените фото Альберта Ейнштейна, де той показує фотографу язика, сьогодні продадуть з молотка. Його зробив фотограф Артур Сассе після вечірки, присвяченої 72-річчю Ейнштейна. Тоді втомлений, м'яко кажучи, фізик на прохання сфотографувати його повернувся та показав язика. Це фото настільки сподобалося самому Ейнштейну, що він попросив зробити для нього багато копій. Їх він потім любив вкладати у вітальні листівки. Кілька копій відомого знімка раніше продали за понад 40 тисяч доларів. На Нью-Йорку британський митець Бенджамін Шайн показав портрети із тюлю. Аби надати зображенню форму, як каркас, він використовує звичайний дріт. І вигадав цю техніку митець випадково майже 10 років тому, коли звернув увагу на те, як у складках тканин грає світло та утворюється тінь. Відтоді він відточує свою майстерність, він створює портрети людей та пейзажі і каже, що залежно від складності на одну роботу витрачає від 50 до 100 годин. І деякі його портрети вже придбали кілька музеїв та будинків моди Живанши та Джон Гальян. І це всі повідомлення наразі. Світ продовжує стрімко змінюватися, тож наступного разу картину змін ми оглянемо о 17 годині 40 хвилин. Не пропустіть. Побачимось.